Доброго дня. Сорт фундука нової гали. Так виглядають кущі. Десь в районі 3,5 метрів на четвертий рік вегетації. Горіх має великий, зібраний в кластерах по 3-4 штуки, по 2 штуки. Досить важкий. Сорт є гарним пізнім запилювачем. Підходить для багатьох інших сортів, так як один з батьків цього сорту є велетень гали. Він є гарним запилювачем. От такий досить цікавий сорт. Дякую за увагу.